Сьогодні Міжнародний день радіології. Ми вирішили дослідити, як розвинена ця галузь медицини в Україні, чи вистачає нам досвідчених фахівців та обладнання, і чому без радіології сучасна медицина неможлива. Оксана Ткачова продовжить. В данном случае здесь есть доброкачественные изменения, вот видите. И относительно этого образования мы видим смещение сосудов. Досвідчений лікар-радіолог Євген Божок оцінює стан однієї з пацієнток за допомогою рентгенівського мамографа. Це найновітніше обладнання дає можливість виявити рак молочної залози на ранніх доклінічних стадіях. Ми маємо можливість отримати зображення об'ємне і таким образом виявити патологію. Более надежным способом оценить морфологию изменений с точки зрения доброкачественного или злокачественного процесса. Рентгенівську мамографію Євген радить проходити раз на рік-два всім жінкам від 40 до 75 років, аби вчасно виявити небезпечну хворобу і успішно вилікуватися. Молодий лікар Андрій Гурандо практикує 3 роки. Він рентгенолог у 5-му поколінні. Обидва фахівці працюють в Інституті ядерної медицини та променевої діагностики і переконані, сучасний радіолог-мамолог має бути універсалом. От наша така субспеціальність радіологічна. По-хорошому доктор має володіти УЗІ, мамографія і МРТ. Сучасна променева діагностика виявляє понад 90% усіх хвороб. Основне завдання – це рання діагностика злоякісних новоутворень, спостереження за перебігом вагітності, рання діагностика вад плоду, рання діагностика і хвороб серця. Мультидетекторний комп'ютерний томограф виявить найменше новоутворення у будь-якому органі. Його застосовують як у діагностиці, так і для післяопераційних досліджень. Радіохірургічні ж технології під рентгенівським контролем дозволяють проводити найскладніші операції. Голова, шия, обличчя, наближені до сосудів, до судин ділянки безкровним методом за допомогою дії потужного радіоактивного випромінювання. Перше – лікування людей при допомогі ізотопів. Друге – діагностика при допомогі ізотопів. Третє – лікування людей, які підверглись дії радіації. Ярким прикладом чого є Чорнобильська катастрофа. До столичної клініки Центру радіаційної медицини Вікторія приходить раз у 2 роки. Жінку перевіряють на наявність радіонуклідів в організмі. Тести показали, зараз усе в нормі. У вас содержання радіонуклідів ніже чувствительності метода. Тут надають допомогу дорослим та дітям, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. А ось у цій камері досліджують ще й як радіоактивні елементи розподіляються в органах. У цій же лабораторії проводять аналіз крові та кісткового мозку на онкопатології. Якщо ми говоримо об онкогематологічній патології, це можуть бути острі лейкемії, мілоїдні, лімфоїдні, заболівання крові. Так, так. Особливо це актуально в зв'язку з послідствами Чорнобильської катастрофи. Досвідчених лікарів-радіологів в Україні вистачає, але бракує новітнього оснащення – від рентгенівських до радіотерапевтичних апаратів. Такого обладнання в нас лише 1/3 від потреби, тож державі не завадить. Було б задуматися, чи варто економити на устаткуванні. Бо здорові люди здатні принести країні набагато більше користі. Оксана Ткачова, Віктор Зеленков та Ілля Кондратенко. Факти ICTV.